І тільки вже ввечері, коли треба було ще з'їздити додому, де що довезти там в лікарню, одяг там якийсь. Я пам'ятаю, що я коли їхав з дому, бо я приїхав додому, я вирішив ще швиденько зібрати коляску. Вона в нас була в коробках. Думаю, треба скласти коляску. Я її склав, взяв необхідні речі, їхав знову в клініку. І тут мене просто прорвало на сльози, які не закінчувалися до самісінького мого приїзду в пологовий. Я зрозумів, що я найщасливіша людина у світі, тому що я маю змогу бути живим, здоровим, і я маю змогу відчути оце от нове життя. Це прекрасно. З-поміж всього того, що відбувається, в принципі, довкола, це велике чудо, це щастя.